Україна. Новини на відкритому. У студії з вами Вікторія Вахрушина. Далі про головні події на цю годину. Гратимуть на власному фортепіано. У Дніпрі на благодійному вечорі зібрали кошти на інструмент для двох маленьких піаністок з Харкова. Їхній будинок зруйнувала ворожа ракета. Проконсультують, порадять, допоможуть. У Дніпрі відкрили центр підтримки для жінок «Вона Хаб». 900 мільярдів гривень та щонайменше 4 роки потрібно на відновлення зруйнованих українських доріг. Кошти збираються взяти із заморожених активів Росії в різних країнах. І про це та інше більш детально. Ворожий обстріл пошкодив 7 будинків та господарчі споруди у Мар'їнському Зеленодольської громади. Рятувальники та поліція завершили огляд території після ранкового обстрілу окупантів. Про це повідомили в обласній ДСНС. У будівлях зруйновані дахи, вибиті вікна, крім того, понівечені гараж і паркани. Нагадаємо, зранку російські окупанти кілька разів вдарили з ураганів касетними снарядами по двох громадах Криворізького району – Зеленодольській та Апостолівській. В Апостолівській громаді війська агресора поцілили по селах Новосеменівка та 1 травня. Внаслідок обстрілу є руйнування житлових будинків та пошкоджена лінія електропередач. На вулицях багато вирв від ворожих снарядів, але люди не постраждали. Рятувальники завершили обстеження Апостолівської громади. Обійшли два села – Новосеменівку та 1 травня. У Новосеменівці пошкоджено 3 будинки, там вибиті вікна. Є руйнування двох господарчих споруд і побило снарядами трактор. На одному з подвір'їв залишилась воронка, її діаметр 3 метри і глибина 1,5 метри. По вулицям залишилось також багато воронок від ураганів. У селі 1 травня пошкоджено комбайн, а також там розбито 75 панелей сонячної електроенергії. Росія заплатить за ремонт українських доріг, хоче вона чи ні. Про це в етері одного з національних каналів заявив перший заступник голови «Укравтодору» Андрій Івко. Наразі для реконструкції автошляхів потрібно 900 мільярдів гривень і щонайменше 4 роки. Однак базові інфраструктурні елементи обіцяють відновити вже через рік-півтора. Необхідні Україні фінанси збираються взяти із заморожених активів Росії в різних країнах. Передусім, зазначив посадовець, ремонтуватимуть магістралі, які з'єднують обласні центри з маленькими населеними пунктами. Пріоритетність погоджуватимуть із ЗСУ. Нині почали відбудову таких доріг, як Київ-Чоп, Київ-Харків та Київ-Чернігів. Наразі в Україні вже привело до ладу 1000 кілометрів із зруйнованих 24 тисяч кілометрів доріг за час війни. До відновлення українських шляхів вже долучилася Чехія. Нам вже Чеська Республіка передала два не понтонних, а тимчасових. Понтонна переправа – це переправа на воді. Так. Які військові використовують. А ми зараз використовуємо тимчасове. Тобто на опорах складаємо такий, як лего-міст. Угу. Зараз один міст вже поїхав в Київську область. Ми будемо в липні місяці монтувати. Коли змонтуємо, скажемо, де ми змонтували. Ще два нам Чеська Республіка домовилась, ще дають. Попередити та підготувати. В одному з торговельних центрів Дніпра рятувальники провели навчальну евакуацію. Вімкнули сигнал та запросили людей до укриттів. Так нагадали, як поводити себе, коли лунають сирени. ДСНСники наголошують, відповідальність за безпеку відвідувачів та працівників на адміністрації ТРЦ. Насамперед, треба оперативно сповістити про повітряну тривогу та забезпечити укриття. Аби люди знали, куди прямувати, у коридорах мають бути інформаційні таблички із вказівниками, де саме знаходяться бомбосховища та як до них дістатися. Також виганяти людей із приміщення не мають права, тож рішення залишатися в ТРЦ чи пройти в укриття кожна людина приймає самостійно, додають ДСНСники. Персонал та керівництво торгівельного центру мають право лише сповістити громадян, як прослідувати до укриття і прослідити, що вони це роблять. Якщо ж не всі громадяни покинули торгівельний центр під час тривоги, то я можу рекомендувати, щоб керівництво торгівельного центру виділило спеціальних людей, які будуть слідкувати за людьми, які знаходяться у торгівельному центрі, та за їх поведінкою. На сьогоднішній день у нас йде в країні війна, можливість і небезпека ракетних обстрілів щоденно зростає, тому намагаємось, як найпростіше людям пояснити, що дані заходи проводяться з тою ціллю, щоб забезпечити їхнє життя та здоров'я.
94 поранені дитини з зони бойових дій прийняли медзаклади Дніпропетровщини з початку війни. Дітей доправляють з гарячих точок Донецької та Луганської областей – Лисичанська, Бахмута, Краматорська. Найчастіше, кажуть медики, діти потрапляють до них у важкому стані. Мають мінно-вибухові травми та уламкові поранення. Тож їх лікують хірурги, травматологи, нейрохірурги, анестезіологи. Більшість дітей вже виписали з медзакладів. Хлопчиків та дівчаток, які потребували подальшого лікування та тривалої реабілітації, відправили до медзакладів на заході країни. Готується до виписки і 11-річний Артем з Бахмута. Лікарі кажуть, хлопець народився в сорочці. Ворожий снаряд прилетів за кілька метрів від його будинку. Це був ранок, на пів п'ятої ранка. Ми з сім'єю спали, ніч була. Ось, і якся одна страшна мить. Раз і все, якийсь великий гул. І дуже великий взрив. І хата посипалась. На нього вікно упало і вилетіло під та ж хвиля ударна. Насправді дитині пощастило. Вона була доставлена до нашого закладу, нейрохірургом оглянута, виставлений діагноз закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, забійна рана носа. Забійну рану носа зашито косметичним швом. Ми зробили все, щоб не лишилося жодного рубця після оперативного втручання. Пес-патрон не лише вправний сапер, він ще й стілювати вміє. Днями зірка соцмереж песик-розміновувач відвідав малечу, яка лікується в Охмадиті. Собака разом із колегами-рятувальниками влаштував для маленьких пацієнтів і персоналу лікарні навчально-творчу зустріч. ДСНСники нагадали дітям правила пожежної безпеки та розповіли, як оберегтися від вибухівки. А патрончик, у свою чергу, розважав малечу, позував для фото та отримував від симпатиків подарунки. Дівчатка та хлопчики малювали патрона, а той давав себе почухати за вушком та потримати за лапу. Підтримують через океан. Медики обласного центру екстреної меддопомоги отримали сучасну швидку з Америки. В авто спецобладнання для порятунку поранених і постраждалих з ускладненнями. На озброєнні медиків кардіомонітор з дефібрилятором, матеріали для відновлення прохідності дихальних шляхів, пневматичний матрас з електронасосом, а також спинальні щити для дітей та дорослих, кисневі балони. Такий транспорт використовують американські парамедики. Нову карету швидкої із США лікарі Дніпропетровської та Харківської областей отримали завдяки благодійникам. Лікарі, які продовжують працювати на окупованих територіях, не колаборанти. Про це заявив міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко. Надання медичної допомоги і насамперед українцям неможливо розцінювати як співпрацю з ворогом. Зараз на територіях, де Росія намагається встановити окупаційний режим, знаходяться 235 медичних закладів. Міністр наголосив, держава продовжує виплачувати зарплатню медикам, які опинилися на тимчасово окупованих територіях. Правда, не завжди вдається вчасно перераховувати гроші, бо рашисти блокують роботу банків. Надання медичної допомоги і вся робота для забезпечення життєдіяльності лікарні або центру первинної медико-санітарної допомоги не розцінюється як співпраця з окупаційним режимом. І жодних кримінальних проваджень з цього випадку не буде. Це позиція держави, це позиція Кабінету міністрів України і моя, як міністра охорони здоров'я, це відповідає діючому законодавству. Тому люди, які працюють в лікарнях, спокійно надають медичну допомогу, не переживаючи. Вони рятують життя. Вони рятують життя і надають медичну допомогу всім, хто звернувся в заклад охорони здоров'я. Це передбачено Женевською конвенцією 49-го року. Лікують безкоштовно. Українські біженці можуть отримати меддопомогу в Польщі безоплатно. Але лише ті, хто перетнув кордон не раніше 24 лютого 2022 року. Для цього треба мати закордонний паспорт, у якому є позначка про дату перетину кордону. Українці можуть потрапити на прийоми до профільного спеціаліста. Для цього треба звернутися до сімейного лікаря. Знайти його можна за телефоном гарячої лінії 800 190 590. Люди мають знати, сімейні лікарі можуть виписати рецепт на ліки, які можна придбати в місцевій аптеці з повною або частковою компенсацією вартості препаратів. Є для українських біженців і доступ до екстреної меддопомоги. Телефони для виклику 999 або 112. А українки при надії мають право на безоплатне супроводження вагітності, пологи та догляд за новонародженим у Польщі. Подробиці на сайтах МОЗ або gov.pl.
Грає в шахи, допомагає ЗСУ. У Луцьку восьмирічний школяр збирає гроші на армію. Савелій переїхав з Бучі. Шахами захоплюється 4 роки. Завдяки своєму вмінню вирішив підтримати українських військових. Просто неба школяр ставить стіл і грає з перехожими. Хлопець каже, фіксованої суми немає, тому кожен залишає скільки може. Так, за годину юний шахіст зіграв 3 партії та зібрав 340 гривень. Зібрані гроші передав волонтерам Луцька. Збирає кошти на благодійних матчах і ще один юний шахіст – 5-річний Артем з Вінниці. Каже, гроші потрібні, аби придбати танк і бронежилет на передову. Хлопчик грає всього 9 місяців, проте вже має другий дорослий розряд. Сам юний шахіст каже, не боїться сідати за дошку ані з дітьми, ані з дорослими. Переконаний, переможе всіх суперників, як це роблять українські військові. Ймовірно, хлопців надихнула на благочинність 10-річна Валерія Єжова. Чемпіонка світу з шахів на вулиці в Києві запрошує усіх охочих зіграти з нею партію, аби назбирати кошти для ЗСУ. І досі малу ще ніхто не зміг перемогти. Слава Україні! Естонія випустила монету, яку присвятила нашій країні. Номінал – 2 євро. А коштує вона 18 євро. Кошти від продажу підуть на підтримку боротьби за свободу України. Зазначимо, дизайн монети розробила Дар'я Тітова, біженка з України. Дівчина зараз навчається в Естонській академії мистецтв. Авторка ескізу каже, участь у конкурсі допомогла їй впоратись із відчуттям безпорадності. У Центральному банку Естонії повідомили, загалом у продажу 40 тисяч монетних карток. Але якщо буде попит, готові збільшити тираж. Через 54 роки після празької весни російські танки знову у Празі. Щоправда, як експонати. Там сьогодні презентували виставку техніки РФ, яку знищили Збройні сили України. В тому числі за допомогою чеського озброєння. Зокрема, це артилерійські установки, ракети, якими окупанти бомблять українські міста та села, протитанкові системи, зенітно-ракетний комплекс «Бук» та танк Т-90. Відкрили виставку міністри внутрішніх справ України та Чехії. Триватиме експозиція до 24 липня. Путін давно помер. Те, що ми бачимо зараз – двійники. Про це заявила ясновидиця Катерина Сінчук у прес-центрі відкритого. За прогнозом ворожки, для України найкривавіший місяць цієї війни вже позаду. Це був червень. А із середини липня українські захисники почнуть поступово відвоювати наші території. Також її карти пророкують, що в серпні відновляться перемовини України та Росії. А до Дня Незалежності наша країна отримує подарунки, серед яких і перемоги ЗСУ на фронті. Чекає на нас і членство в ЄС, а сусідня держава з імперськими амбіціями розпадеться. Через год, да, вот от начала военных действий у нас уже вообще какая-то как тишина и надежды на будущее, то в Запоребриком там начнется, ну, война, дома будут взрываться, музеи какие-то, метро, то есть люди будут в замешательстве и будет очень много недовольных. Но ситуация начнет развиваться. Сейчас они не понимают еще, к сожалению. Проконсультуватися із психологом, побудувати кар'єру або отримати поради, як пережити насильство. У Дніпрі відкрили кар'єрний центр для жінок. Хто консультуватиме панянок та як працюватиме вона хаб, дивіться далі. Як знайти себе та що робити далі? На ці та інші запитання допоможуть знайти відповідь соціально вразливим жінкам у «Вонахаб». Фонд «Народне населення ООН» в Україні в Дніпрі вже не перший рік. І до цього ми мали можливість підтримати місцеву владу, щоб був відкритий притулок, кризова кімната, денний центр. І зараз ми радіємо тому, що ми не тільки рятуємо жінок, які постраждали від домашнього насильства, а маємо можливість потім довести їх благополучне життя, саме наснаживши їх економічно. У Дніпрі подібний центр допомоги жінкам відкрили вперше. Сюди звернутися можуть і місцеві, і переселенці з гарячих точок. Кожну жінку індивідуально веде кар'єрна радниця та психологиня. Жінкам шукають роботу, перенавчають та рятують від насильника. Пані Марина 2 роки жила в суцільному пеклі. Познайомилась з чоловіком, той увійшов у довіру, а потім почав жінку гамселити. Я вирішила, що дати дорогу. Шанс, ну, за первым ударом в дальнейшем последовали следующие.
И тогда я узнала на тот момент, что человек ранее был судим за умышленное групповое убийство. Он отсидел 12 лет. Для таких, як Марина, координаторки хабу готові допомогти будь-коли. Головне покликання проєкту – підтримка жінки з жінкою. Якщо жінці потрібно поїхати з нею на співбесіду, підтримати, потримати її за руку, ми безкоштовно для жінки можемо надати навіть таку послугу. Навіть при рівних умовах роботодавці оберуть на цю посаду чоловіка. То чому? А тому що він, ну так вони часто говорять, а тому що він не народжує, а тому що він не піде в декретну відпустку. Вона хаб розшифровується як вільна, окрилена, незалежна та амбітна. Подібні осередки запрацювали вже у Львові, Ужгороді та столиці. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». До 8 мільйонів гривень можуть отримати українці на відкриття або розширення бізнесу. Гроші також надаватимуть і на навчання айтішникам. Все це гранти за урядовою програмою «Євробота». Кошти з держбюджету та від іноземних партнерів. Подати заявку на грант може кожен охочий на сайті «Дії». Там є перелік сфер, на які розповсюджується програма «Євробота» та подробиці участі у проєкті. Від претендента потрібен бізнес-план, що передбачає обов'язкове створення нових робочих місць. Запрошуємо у всіх, кого є ідеї вже є якісь напрацювання. Це ж не тільки створення стартапів з нуля, так? Можливо, і розвиток свого виробництва. Особливо зараз ситуація зачасту складається так, що відбувається його перепрофілювання в зв'язку з тими чи іншими умовами, там релокація, да, потреби ринку, логістика. Тому це дуже зручно і своєчасна ця програма. Від сьогодні табу. З 11 липня паління у громадських місцях заборонене. Все через набуття чинності норм антитютюнового закону, який парламент ухвалив у грудні 2021 року. Це означає, що з цього дня айкос і гло не можна вживати на рівні із цигаретами, єцигарками та кальянами. Заборонені зони – територія навчальних та медичних закладів, ресторани, театри, приміщення організацій і підприємств, офісні та державні будівлі, готелі, гуртожитки, аеропорти, вокзали, дитмайданчики, ліфти, громадський транспорт. За порушення – штраф до 170 гривень. За повторне – двічі більше. За куріння у транспорті чи на зупинках доведеться викласти до 340 гривень. Для власників закладів, де помітять курців – штраф від 3 до 15 тисяч гривень. За продаж вейпів неповнолітнім можна втрапити на 10 тисяч штрафу. Крім того, заборонений і продаж ароматизованих цигарок та рідин для ароматизації. Навіть у війну діти мають право на щасливе дитинство. У Дніпрі цими вихідними відбувся благодійний вечір з Євгеном Хмарою, де збирали донати для дівчат з Харкова. Вони піаністки, які, рятуючись від обстрілів, виїхали з міста без інструмента. То скільки коштує дитяча мрія та як минув вечір, наші журналісти про все розкажуть. На благодійному вечорі спершу виступають джазові виконавці Олена Ледовська та Сергій Банченко. А ще продають картини та мерч. Наприклад, український літак «Мрія» тут найдорожчий лот – 900 гривень. Бо «Мрія» не може бути дешевою. Пізніше ж родзинка вечора – виступ всесвітньо відомого піаніста Євгена Хмари. Все це заради двох дівчаток з Харкова. Після того, як в їхній будинок прилетів снаряд, Марія та Анастасія виїхали з міста без свого фортепіано. Тепер, аби купити новий інструмент, благодійники у Дніпрі вирішили зібрати кошти. Зібрати необхідну суму, майже 45 тисяч гривень, для того, щоб придбати дівчаткам електронне піаніно. Вони дуже хочуть продовжувати грати, розвиватися, а це якраз те, про що говоримо ми, про повернення дитинства нашим дітям, про інвестиції в розвиток наших дітей в навчанні. Ми вважаємо, що навіть у війну наші діти мають право на дитинство. Повернення вкраденого війною дитинства відгукнулося і в душі Євгена Хмари, тож він зголосився допомагати. І тепер, каже, вважає свій виступ символічним. Це такий, як енергетичний, от щось в мене було, і зараз є можливість це віддати від себе. Тому це дуже круто. А діти – це
не просто наше майбутнє, це наше вже сьогодні. Аби здійснити фортепіано мрію Марії та Анастасії, вдалося зібрати понад 123 тисячі гривень. Але що це все для них, дівчата навіть не здогадувалися. Благодійники планують допомогти 200 дітей-переселенців – Марія та Анастасія з Харкова – тільки перші у цьому списку. Аліна Шевченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Подаруй емоції. Планета Кіно запустила ініціативу «Передай квиток». Вона працює за принципом «Віддай, якщо можеш, візьми, якщо потребуєш». Відтак усі небайдужі можуть придбати білети для переселенців, знайшовши сеанси за спеціальною позначкою і оплативши їх онлайн. На електронну адресу добродія надійде лист з подякою. А людина, яка залишила рідний дім через війну, може прийти до кінозалу, переглянути фільм і трохи відволіктися від пережитих жахіть. Аби отримати в касира квиток, при собі треба мати довідку переселенця або документи з пропискою. Наявну кількість квитків мережа кінотеатрів щодня публікуватиме у своєму телеграм. Світ продовжує підтримувати Україну. Музиканти, актори, спортсмени, політики та пересічні громадяни в різних куточках планети вболівають за нашу країну та мужніх людей, які борються за свою свободу. Наприклад, британська група Coldplay на концерті у Варшаві виконала пісню «Океана Ельзи «Обійми мене» разом з вуличним музикантом, який виступав на набережній Вісли. Слово на підтримку України сказали в Тель-Авіві і легендарні «Скорпіонс». Сценічні ефекти «Скорпів» були у синьо-жовтих кольорах, а фронтмен гурту Клаус Майне взяв у фаната український прапор та пройшов з ним сценою. Він зробив це під час виконання переписаного для України хіта «Winds of Change». Зазначимо, «Скорпи» стали на бік України з перших днів російського вторгнення. І вже в березні на концерті в Лас-Вегасі вокаліст гурту замість першого рядка пісні «Я йду берегом Москви ріки до парку Горького» заспівав «Послухай моє серце, воно говорить Україна». Водночас переможці Євробачення 2021 італійська група «Манескін» просто зі сцени послали Путіна у напрямку російського корабля. Сталося це на концерті в Римі. Ми живемо у дивовижний час і дякуємо кожному за підтримку України. Разом ми сила. Насолодитися природою та урізноманітнити дозвілля. У Дніпрі для студентів третього віку проводять безкоштовні екскурсії ботанічним садом. Розповідають про рослини нашого регіону. Як долучитися до пізнавальних прогулянок, розкажемо в наступному сюжеті. У нас ось така ось композиція. Тут рослин надзвичайно багато. Он курильський чай, то вже далекосхідний вид, бачите. Тут жасмин чарниковий з жовтими квітами, настоящий жасмин. Ці яскраві рослини оточили відвідувачі. Тут і квіти, і кущі, і дерева – найунікальніші представники нашого регіону. Слухали, роздивлялися та запам'ятовували цікавинки студенти університету третього віку. Саме для них у ботанічному саду проводять безкоштовні пізнавальні екскурсії. Я вказую, акцентую увагу саме на ті рослини, які найбільш є яскравими представниками нашої колекції. Зокрема, ви бачили, я тільки що показував павловню повстисту, батьківщини, якої Китай. Показував, зокрема, метасеквою, показував, зокрема, гінгу. Лопатеве, показував модрину обов'язково, ту ж саму сосну жовту орегонську. Тобто це вертає увагу, в першу чергу, на ліктові і на рідкісні рослини або незвичні для нашого власного регіону. Така екскурсія мальовничою місцевістю не тільки наповнює новими знаннями, але й урізноманітнює дозвілля, кажуть студенти. Тому від пізнавальної прогулянки у захваті. Я сьогодні от на екскурсії побувала, я просто восхищена. Я дуже люблю туї, люблю сосни, люблю всі дерева, які я сьогодні побачила. Звісно, я не запам'ятала їх названня, але вони всі викликають восхищення, красоту. Я обогатилась
этой красотой. У захваті дніпрянка Тамара Максименко. Вона вже третій рік відвідує університет третього віку. Каже, бувала в різних ботанічних садах України, однак у рідному – жодного разу. Тому таку нагоду не змогла прогавити. Багато цікавого для себе узнала про історію виникнення ботанічного саду, хто його засновник, як події розвивалися в різні епохи, в різні часи. Ну і, звичайно, дуже цікаво побачити такі рослини, незвичні для себе. Деякі я взагалі в перший раз в житті бачила, все пофотографувала. Одна екскурсія до години. Це оптимальний час, аби не перевантажити відвідувачів, кажуть організатори. Ботанічні прогулянки щоп'ятниці 4 рази на місяць. Екскурсії ми плануємо, поки є на що подивитися в ботанічному саду. Організатори обіцяють, що майже кожного разу це буде щось розквітати нове, тобто дивитися є на що. Зважаємо також на погодні умови, адже це також є важливим фактором. Поки тепло, поки погода дозволяє, ми б хотіли, щоб наші учасники долучалися до споглядання прекрасного. Приєднатися до екскурсії може кожен, чий вік дозволяє стати золотим студентом. Жінки від 55, чоловіки від 60 років. Попередньо треба зареєструватись. Це можна зробити за телефонами, які зараз на ваших екранах. Дар'я Пшенична, Євген Хаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Неземна краса в об'єктиві. Грінвіцька Королівська обсерваторія оприлюднила короткий список найкращих фотознімків космоса. Так хотіли нагадати людству про дива, які нас оточують. Автори світлин змагатимуться за звання найкращого астрофотографа 2022 року. Переможців в 9 категоріях оголосять 15 вересня. І це була остання інформація на цю годину. Не забувайте, що життя триває. Насолоджуйтесь кожною миттю. Все буде Україна! We'll be right back.